Вітаю вас на каналі «Домашні рецепти» від Наталії Сус. Представляю вам новинку – рецепт пляцка «Мамині квіти». Рецепт мій авторський. Тут поєднані сирний корж та корж з румбамбаром. Кількість усіх продуктів знайдете під відео або в кінці відео. Сирний корж – 1300 грамів кисломолочного сиру, 80 грамів кукурудзяного крохмалю, 40 грамів вишневого киселю, 100 грамів цукру, 4 або 5 жовтків, 150 грамів м'якого вершкового масла, 150 мл вишневого соку перетерти блендером до однорідності. Можна додати краплю рожевого барвника для кращого кольору. Окремо збиваємо 4 або 5 яєчних білків і 120 грамів цукру. Об'єднати сирну і білкову маси. Розділити масу пополам. До однієї частини додати 200 мл пареного тертого маку і 150 мл консервованих вишень. Викласти у форму з пергаментом, вирівняти. Присипати какао 2 столові ложки. До другої частини сирної маси додати 150 мл консервованих вишень. Викласти підготовлену сирну масу, розрівняти. Випікати при 170 градусах 1 годину. Сирник повинен повністю охолонути. Корж з ревенем. Тісто. 250 грамів борошна змішати з розпушувачем 1 чайна ложка. Перетерти з м'яким вершковим маслом 100 грамів. Змішати 3 жовтки і 2 столові ложки сметани, 100 грамів цукру. Об'єднати компоненти і замісити тісто. Також сюди додати 2 столові ложки какао. Розділити тісто на більшу і меншу частини. Меншу частину тіста обгорнути у плівку і покласти в морозилку на 30 хвилин або більше. А більшу частину тіста покласти в холодильник на 30 хвилин. Тісто з холодильника розкотити на пергаменті, присипаному борошном. Перекласти у форму для випікання. Приблизно 800 грамів ревеню порізати кубиками. Додати 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Перемішати. Збити 3 яєчні білки з цукром 100 грамів. В кінці додати 2 столові ложки кукурудзяного або картопляного крохмалю. На тісто у формі викласти ревінь. Сік, який виділився з ревеню, злити. Присипати вишневим або зі смаком ківі желе 40 грамів. Посипати ревінь цукром 3-4 столові ложки. Викласти 200 мл вишень. Викласти збиті яєчні білки.
Зверху натерти тісто з морозилки, за бажанням присипати волоськими горіхами. Випікати при 170 градусах 45-50 хвилин. Корж з ревенем теж повинен повністю остигнути. Крем. 400 мл молока закип'ятити. Окремо змішати 40 г кукурудзяного крохмалю, 150 г цукру і 100 мл холодного молока. Об'єднати компоненти і заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком, по одній каструлі. Заварну масу перекладаю в іншу посудину, накриваю плівкою, щоб не утворювалась кірка на поверхні. Пудинг повинен охолонути до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 180-200 г збити, поступово додаючи заварений пудинг. Крем готовий. Збираємо пляцок мамині квіти. На сирний корж викласти увесь крем. Розрівняти. Поверх акуратно викласти корж з ревенем. Покласти пляцок в холодильник на ніч. Дякую за перегляд, ваші коментарі і до зустрічі на каналі «Домашні рецепти» від Наталії Сус.